Знімаємо розпаковку обігрівача, інфракрасна панель обігріва, яка називається «Укроп полотінцесушитель панельний 330 Вт» від компанії «Українські обігрівальні панелі». Ось це от я вже трошки розпакував. Приходить в такій коробці заводській. Габарити коробки, кого цікавить, хто буде відправляти. Так. 89, ну майже так. 98 сантиметрів. 98, так. От всередині він такий. Товщина, ну або глибина коробки. Ну, приблизно 7 сантиметрів. І висота. Висота порядка 49 сантиметрів. Чи всередині в нас є інструкція на українській мові. І от власне така панель. Зараз її висовуємо. Задня сторона, панель металева, предназначена для обігріву ванної кімнати, ну або ще їх заказують на кухню, з ламелями для сушки белья, білизни, одягу, ну або рушників. Отака рушникосушарка. Ось три металеві ламелі. Я вже сказав, кріплення настінне. Ось 4 кронштейни під саморези з дюблями. Ну, комплектів бачу, їх немає. Виробник сказав, що є різні види довжини дюбелей. В кожного різна потреба, тому це на власний розсуд покупця треба буде докупити. Значить, як бачимо, є горизонтальні і вертикальні. Якщо так побільшимо, це горизонтальний монтаж. Ось, якщо так, вертикальні дірочки є. Але це, я так бачу, що кронштейни виробника є стандартні, тому що, як бачите, якщо ми вертикально її повісимо, користь цих ламелі не буде. Тому фактично ми тільки вертикального от монтажа. Зараз ми замірюємо її габарити. Ось кратенько її поставимо. Так, на... Зразу вже на цьому, на глибину замірюю. 12 мм глибина панелі. Так, висота. Висота 98 см. І ширина або довжина 47,5 см. Ось, вилка і шнур, вони йдуть як додаткова опція. На даний момент така панель коштує 1650 гривнів без шнура вилки. Шнур вилкою ще плюс 50 гривень. Так, от я включаю її. Вмикаю в розетку. І дуже зручно, що тут є зразу вже виключатель. Так? От він загорівся, значить панель починає працювати. Тут панапірометр, це безконтактний цифровий термометр інфрачервоний. Замірюємо на початку експерименту температуру 21,8. Так, зараз я покажу вам. Ось, 21,8 – це температура панелі. 22,4, 22,2. От, починає вона нагріватися. От, для прикладу, зараз в мене кімнаті температура стіни показує 21,6. Це стіна в квартирі, квартира посередині. Тут тепла сусідка, фактично стіна не зовнішня. Тобто обігрівач має таку ж приблизну температуру, як температура поверхні стіни. Зараз вона поступово нагрівається. Значить, виробник, на сайті виробника вказано на ecoobogrev.com. В магазині вказано, що тут вона потужність 330 Вт. Споживна потужність 330 Вт. Фактично споживання в годину
в неї буде з терморегулятором, ну, приблизно в три рази менше, пишуть 110 Вт. Терморегулятор в комплекті не йде, його можна заказати додатково. Ну, скажімо, така от розеточна версія терморегулятора. Ось MTR2 16 Ампер. Сюди підходить. Тут термодатчик. От, щоб підключити панель до терморегулятора, спочатку підключаємо, засовуємо вилку від панелі в регулятор. Заземлено. Чи ні? А от, плотно так заходить. Так, виставляємо на терморегулятору верхню межу, тому що він двопороговий, має нижню верхню межу. Ну, скажімо, там 24 градуси. Ось, перестаємо блимати індикатор, виставляємо нижню межу. А нижня нехай буде 23,5. Все, виставили реле клінуло, значить вона нагрівається. Ось. Зараз в кімнаті 23,8, 23,9. Так, щоб вона не відключилася, да? Ставлю до 4,5. Отже, панель нагрівається поступово. Вже ми бачимо, є 25,8. Ось. Що ще? Значить, панель гріє м'яким інфрачервоним теплом. Що є корисним для здоров'я. Температура панелі, до речі, саме в моделі рушник-осушник, обмежена до 55 градусів. Температура поверхні панелі. На питання, чи гріє задня стінка, в принципі, вона теж гріє. Як в яких версіях, не знаю, як які, але знаю, що в останніх версіях на стінних панелях задня стінка гріє на 30 градусів менше, ніби має там теплоізолятор. І з якої партії ця саме панель, не знаємо, зараз ми її замірюємо, коли вона нагріється. Ось, передню стінку і задню стінку. Ось. Так. Зараз можемо нажимати на паузу. Почекаємо. Близько десь хвилин так 12-15. От. Міряємо температуру поверхні панелі. Вона не однорідна. Там, де нагрівальний елемент, там трошки більше показує. Де немає, його трохи менше. Зараз 42,2 в одному місці, бачите, є в другому місці 51,7, показує градусів. Температура поверхні панелі 52 максимально, от 54,9. Бачите, да? Для порівняння, температура поверхні стіни 22,2 і 21,7. Ще раз панель міряємо, 54,4. Так, 45. 42, 39, 47, так, ну максимально ніж 55 я ще точки не знайшов. Очевидно, якщо вона постоїть в ванні в невеличкій кімнаті і прогріє її досить добре, можливо трошечки більше підніметься, але наскільки я знаю, там стоїть ограничитель температури. Ну наразі 55 градусів, максимальна температура показує. Так, як заявлено у виробникові. Ось, купити панель можна на сайті ecobagrev.com, ось, з доставкою по Україні. І терморегулятори можуть бути на вибір. Дан випадку розеточна модель. Може бути також ще модель така, механічний терморегулятор. Зараз він коштує приблизно 270 гривень. Модель Сівал RQ01. З таким от регулятором температури механічним. Вішається він на стіну, відповідно, треба відрізати вилку від панелі, прикріпити до терморегулятора, терморегулятор на стіну, ось є дирочки. І таким чином його то теж можна регулювати температуру повітря в кімнаті. При досягненні цієї температури панелька відключається. І споживає в середньому 110 Вт, залежно від яку ще площу ви її взяли. Вона приблизно розрахована на площу 6-7 квадратів. Ось. Хоча площа також залежить від тепловтрат, так як написано в інструкції. Наразі дякую за увагу. На все добре. Так, а тепер ще відповідь на питання, чи гріється панель ззаду. Давайте протестуємо. До речі, ну, щоб вона така, що її можна взяти, доторонутись, вона не пече. Тестуємо задню. 44,3.
42,7, 43,8. Так, 46. Ну, поки що максимальний показник 37 знизу трошки менше. Максимальний показник 44. Ну, десь порядка на 10 градусів менша температура поверхні задньої, ніж передньої. Отже, ззаду все-таки понагріє. Рекомендується ставити додатковий екран з фольги, щоб відбивати теплові промені в кімнату. Рахується це енергозберігаючий обігрівач. Він не гріє повітря, гріє предмети і стіни. Ось, і таким чином, за рахунок ефективнішого перерозподілу тепла на нагрів стін предметів, відбувається економія. Тобто не гріється кубатура повітря в кімнаті. Значить, полотенце і бельо висушується, як правило, дуже швидко. Ну, в принципі, якщо якісь є питання, задавайте під відео, будемо відповідати. Наразі дякую.